новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 23 картини художниці Марії Примаченко експонують в обласному художньому музеї. Представлені роботи – це квіткові композиції, сюжетні картини та зображення фантастичних звірів, каже куратор виставки Людмила Сковерко. Це оригінальні картини, які у 1993 році співробітники музею придбали у Марії Примаченко. Кілька робіт художниця подарувала музею. До експозиції увійшли і сюжетні композиції, і рослинні композиції. Ми бачимо на творах Марії Примаченко також і надприродних, фантастичних істот. Музей отримав ці роботи на початку 90-х років. Зокрема, наші науковці Галина Гірник, Алла Ботанова, Анатолій Мельник, які працювали у музеї, їздили до майстрині, спілкувалися з нею, закуповували роботи, відбирали їх для музею, а деякі з них вже художниця подарувала для музею. Взагалі в нас було біля 5 виставок Марії Примаченко. Остання із них була 2009 року до 100-річчя з дня народження мисткині. Виставка триватиме до кінця вересня, каже куратор Людмила Сковерко. Третє місце на міжнародній біологічній олімпіаді в Тегерані посів 16-річний шепетівчанин Владислав Євтушок. Він закінчив Шепетівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія з профільним навчанням, де мав 5 годин в тиждень біології та годину спецкурсу. Та призер олімпіади каже, цього було недостатньо, аби потрапити на міжнародні змагання біологів у Тегеран. Якщо ми беремо міжнародну олімпіаду, то було близько 270 учасників з 70 країн світу. Якщо порівнювати завдання з тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати, адже той рівень знань, який дає Україна до біології, аж ніяк не може нас підготувати, щоб складати хорошу конкуренцію на міжнародному рівні. 9 немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 6 дівчат та 3 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 950 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Фестиваль «Медовий спас» відбудеться з 17 по 19 серпня у Хмельницькому. Втретє захід організовує Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Фестиваль відбудеться у парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, під час фестивалю для відвідувачів працюватимуть різні локації. Локації у нас традиційні. Це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи. Це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі, бджільництва. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!